П'ятниця, 13 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Чергову партію спорядження отримали військові підрозділи, які базуються у Хмельницькому. Це 12 квадрокоптерів DJI Mavic 3T з тепловізорами, які придбали за кошти із бюджету громади. Їхня загальна вартість – 2 мільйона 800 тисяч гривень. Ми продовжуємо максимально допомагати військовим бойовим підрозділам, які базуються в Хмельницькій територіальній громаді. І сьогодні у нас чергова передача – це квадрокоптер DJI Mavic 3T з тепловізором. Це хороший якісний продукт, яким дуже часто користуються оператори і для розвідки, так само для нічної розвідки. Ну і дуже часто вони використовуються навіть як бойові, в випадку, якщо оператори роблять там власні скиди і використовують їх як ударні дрони. Закупівля бюджетна, це кошти міського бюджету, тому щиро дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють бюджет, а ми зі свого боку максимально ефективно ці кошти використовуємо і в першу чергу спрямовуємо на підтримку наших військових, на оборонну здатність і допомагаємо нашим військовим, нашим воїнам наближати перемогу. Протизастудні, знеболювальні та жарознижувальні препарати нині збирають на фронт волонтери Поділля. Кажуть, із настанням холодної пори потреба у таких ліках суттєво зросла. Разом із медикаментами можна приносити цитрусові, імбир та чаї. Тож усіх небайдужих хмельничан просять долучатися. Приймають усе це на волонтерській пошті, що на Кам'янецькій 63/1. Також підтримати збір можна грошима. Реквізити рахунків є на сторінках благодійного фонду у соцмережах. Ми сьогодні вкотре збираємо ліки для наших військових. Наша волонтерська пошта щотижня їде на передову. Сьогодні ми акцентуємо увагу на протизастудних засобах, адже почався сезон застуд. Ми закликаємо хмельничан і гостів міста приєднатися до нашого збору. Неважливо, яка це буде кількість. Направду, навіть один пакетик чаю може зігріти і допомогти нашим військовим. Сезон тільки починається. Ми активно про це говоримо в наших соціальних мережах. Не завжди люди встигають прямо в той день, коли ми відправляємося, але це не є проблемою, адже щотижня ми зможемо їх передати. Є люди, які доєднуються, це наші постійні волонтери або звичайні хмельничани, які побачили це в засобах масової інформації. Це дуже приємно, коли приходять з дітками, навіть кілограм лимонів, які перетворяться в смачний чай, також буде допомогою. Наші волонтери виїжджають в східному напрямку, це по всій лінії фронту, максимально близько, куди можна. Ми контактуємо з військовими і безпосередньо з рук в руки передаємо медицину та інші необхідні речі. Я принесла вітамінні засоби, такі як імбир, апельсин, лимони, також принесла чаї для зняття симптомів грипу, вітаміни, печиво, різні такі смаколики, знеболюючі засоби, там диклофенаки. Ну, тобто, якщо хтось має змогу і бажання, саме головне, то приєднуватися, приносити хлопцям ліки, хто може коштами. Ну, все при бажанні, звичайно, якщо ми хочемо перемогти чим пошвидше. Металеві бляшанки, гофрокартон, віск та парафін збирають працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» для виготовлення окопних свічок. Адже із настанням холодної пори року вони знову потрібні військовим на передовій. Матеріали можна привезти до центрів управління відходами, що на проспекті Миру 7 та на перетині вулиць Чорновола-Пілоцька, а також до екобусу. Ми сконтактували з різними волонтерськими, благодійними організаціями щодо того, чи є запити військових. Крім того, до нас зверталися люди, які минулого року назбирали окопні свічки, і все-таки ми зрозуміли, що запит є, тому ми почали закликати усіх охочих збирати вторсировину для виготовлення окопних свічок. Тут ми говоримо про металеві бляшанки, краще це брати концертні з-під горошку, кукурудзи, також можуть бути металеві бляшанки з сардин і також котячого корму. Також ми говоримо тут про гофрокартон і також віскі парафін. Щодо останнього, то тут є насправді найбільший запит. Минулого року ми почали виготовляти окопні свічки в жовтні і орієнтовно десь так в квітні ми вже початково завершили. І за цей період ми передали понад 8 тисяч окопних свічок для військових на різних напрямках. Відрятував людські життя як надзвичайник і захищав країну зі зброєю у руках в лавах ЗСУ. Зараз Віктор Ворожцов потребує допомоги хмельничан.
рак крові, гостра лімфобластна лейкемія. Такий діагноз поставили чоловіку на 28-му році. Кожна гривня може врятувати життя людини, яка робила все для нашого захисту. Для Хмельницьводоканалу придбали нову пересувну електротехнічну лабораторію. Це автомобіль марки Renault Master, який обладнаний усім необхідним устаткуванням для контролю поточного стану електромереж і кабельних ліній та виявлення будь-яких недоліків у їхній роботі. Вартість обновки – понад 2 мільйони гривень. На балансі підприємства знаходиться і працює 28 каналізаційних насосних станцій, 9 водопровідних насосних станцій, 16 підсилюючих насосних станцій. Підприємство експлуатує для того, щоб забезпечити роботу обладнання на цих водопровідних і каналізаційних насосних станціях понад 350 насосних агрегатів різної потужності. Підприємство експлуатує 43 трансформаторних підстанції, також 150 кілометрів повітряних і кабельних ліній електропередач. Тобто це велике електричне господарство, і для проведення на ньому робіт необхідно дуже проводити діагностику. Це надасть змогу нам оперативно виконувати ці роботи. Зокрема, дуже важливо це по віднаходженню пошкоджень кабельних ліній, по віднаходженню їх трас проходження, а в свою чергу це забезпечить оперативне виконання робіт і стабільне забезпечення постачання і водовідведення обласного центру. Черговий урок хмельницькознавства відбувся у ліцеї номер 17. Провела його для восьмикласників одна з упорядниць методичної частини посібника – вчителька історії Ольга Тархова. Цього разу в рамках предмету «Історія України» розповідала про заснування міста, ремесла і перших мешканців Плоскирова. Такі уроки для учнів 8-11 класів проводять один раз на тиждень. Ми розуміємо, що сьогодні саме знати свою малу батьківщину, так, знати оту історію нашого рідного міста, це є суперважливо. І наше містечко було таке багатонаціональне, і як дуже гарно співпрацювали ці спільноти. Ми всі якби знаємо ту цікаву частину такої якби єврейської історії, так, тут було багато і поляків. Перші експериментальні, так, ми зараз пробуємо такі уроки проводити, якби в курсі історії України, але береться якраз матеріал, скажімо, якби як наш край, так? А потім це вже буде повноцінний курс, який буде саме мати одну годину на тиждень. Він є такий практичний, цей курс, тому що там є саме такі цікаві завдання для дітей. Науковці, вони мають такий свій підхід, да, вчителі мають свій підхід. Ну, а мета у нас якби спільна, ми хочемо, щоб дітям було і цікаво, ну, і якби це наше рідне місто, всі хочуть, щоб діти ходили і з задоволенням могли розказати, що тут було це, тут було це. Тим більше, що, ну, якби в такого курсу ми ще ніколи не мали. Світлини міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову» презентували у Хмельницькому. Цьогоріч у конкурсі змагалися 127 майстрів з 24 країн. Гран-прі здобула робота Ігоря Жолобака, а саме колаж про долю російського диктатора. З цією та іншими світлинами у музеї-студії фотомистецтва можна ознайомитись до 4 листопада. Художній салон «Вернісаж на Покрову» вже проводиться 18-те. В нашому музеї він проходить в шостий раз. Так, з 2014 року, з деякими перервами, ми проводимо також виставку паралельно в нашому музеї, і паралельно вона відкривається у місті Рівному. Я вважаю, що фотографія – це один із найефективніших, один з ефективних методів культурної дипломатії, бо, власне, саме через фотографію ми спілкуємося зі світом. Гран-прі – це бронзова статуетка «Птах, що летить», отримав український автор з Дніпра Ігор Жолобак. В нього дуже цікава серія, це фотошоп, ну, якби колаж-монтаж, але вона ціленаправленно зроблена, от що буде з російським диктатором. Птах вже декілька разів залишається в Україні. А так він відлітав попередні роки, за 18 років був і в Австралії, і в Італії, і в Америці, в Аргентині, і в Сінгапурі, і в Китаї. Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!